В кінці серпня поточного року правоохоронцями Житомирщини за процесуального керівництва Житомирської військової прокуратури Житомирського гарнізону на хабарництві було викрито одного з воєнкомів, це в СМТ Лугіни, на хабарництві. Водночас військові комісари області після цього випадку не зробили жодних висновків для себе і про це свідчать вчорашні події. 7 листопада у післяобідню пору правоохоронними органами, зокрема слідчими детективами слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області, за процесуального керівництва прокурорів військової прокуратури Житомирського гарнізону, а також оперативного супроводу спецпідрозділу з протидії корупції Управління Служби безпеки в Житомирській області та підрозділу військової контррозвідки, дислокованого у Житомирській області, на хабарництві було викрито військового комісара міського об'єднаного військового комісаріату Коростишева в Житомирській області, підполковника, який за надання відстрочки у призові одного із мешканців Брусилівського району Житомирської області отримав від посередника останнього $600 неправомірної вигоди і пообіцяв при цьому до досягнення цим призовником граничного віку призову на строкову військову службу не призвати останнього до лав Збройних сил України. Правоохоронцями військового комісара було затримано в його службовому кабінеті, неправомірну вигоду було вилучено. Наразі сьогодні йому буде вручено повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто отримання неправомірної вигоди особою, яка займає відповідальне становище, за яку передбачено покарання у виді від 5 до 10 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацією майна. До суду сьогодні буде подано клопотання про обрання військовому комісару запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та клопотання про відсторонення його від посади військового комісара на час досудового розслідування. Хотів би ще зазначити, що справа стосовно військового комісара Лугінського районного військового комісаріату в цьому місяці буде скерована з обвинувальним актом до суду і буде розглядатися по суті. Користуючись нагодою, крім того, хотів би звернутися до військової спільноти Житомирського гарнізону. Військовою прокуратурою Житомирського гарнізону в світлі тих законодавчих змін, які відбуваються, і переорієнтування роботи військової прокуратури, зокрема, на викриття та розслідування злочинів у військовій сфері, активізовано взаємодію і організовано процесуальне керівництво у тих кримінальних провадженнях та матеріалах, які надходять від правоохоронців у Житомирській області. І я хотів би попередити військових у гарнізоні, що ми активізувалися, будемо працювати активно і плідно для того, щоб забезпечити дотримання законності у військовому гарнізоні, і оперативники нам цьому допомагають.